каже, так ти ж йопти. Він каже, каже, я оплачую, дивись, оплачую готелі, оплачую хавчик, оплачую солярку. Ну всі затрати платить, і ще мені дає 500 євро. То чому не їхати? Це сказка, блядь. Ну а що й віддихнути? Так я віддихаю, да, і він мені ще дає 500 євро. Він віддихає, а ви ще збоку. Так, і я за його счет, все. І ще й 500 євро дає. Я кажу, окей, їдем. Ну я кажу, ну в мене заказ їзди на Польщу. Я кажу, провірю зараз. І це я їду провіряю. Мать твою. Я їду. Та ти що, і якщо зараз мене не пустять, ще свайпались 29 числа, оце дошка, це ж не можна. Ти що мене, не дай Бог, блядь, там тримають, що я йоп. Що, 20-го свайпа. Ну я думаю, якщо їх затримати, все одно до 29-го. Завтра свято, ділати не буду, де я пішов. Блін, ну за тих пару пачушок, ні? Та то піздець, я в шокі малий, я завжди старався платити. Тим старав, я завжди платив. Ото один єдиний раз на раві русський. Я тихав хлопцем. Ти що ж нема, знакомий таке те. А я мені не сказав, що він на контролі. Я куди їхав, ну я взяв з собою, блядь. По 17 платів. Думаю, мать його. Ну коротше, як завжди, блядь, хоч лучше вийшла залупа. І його на яму, блядь, і мене кармани вивертали. Там я вже охуяв, така сміна. Добре, що коноплі не знайшли. Кончена, блядь, гроші. Так. Я кажу, в мене гроші нема, в мене було з собою 200 злотих тільки, бо я їхав там, що мені гроші не треба було. Ну я їх, як чуж,